Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Це телерадіопроєкт «Між нами». Сьогодні ми будемо говорити про шлюби на карантині. Про це та інше далі, після того, як Саша нагадає наші координати. Так, дійсно, можете долучатися до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Майже 7 тисяч шлюбів уклали жителі Запорізької області торік, а ось розлучень було набагато менше, близько 1500. Такі дані оприлюднили у Фейсбуці на сторінці Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, до якого входить Запорізька область. Що вплинуло на таку позитивну тенденцію? Кохання, пандемія чи високосний рік? А також скільки сьогодні коштує укласти шлюб, а також розірвати? Про це та інше ми будемо говорити із заступницею начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Запорізькій області Тетяною Аніченко. Пані Тетяно, ми вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, добрий день. Отже, зі статистики ми вже зрозуміли, що кількість одружень у Запорізькій області перевищує майже у 5 разів кількість розлучень. Така позитивна динаміка, як ви вважаєте, вплинув на це карантин чи ні? Можливо, коли люди залишалися вдома, більше приділяли одне одному уваги, в деякій мірі, скажімо, порозумілися і вирішили далі продовжувати жити разом? Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що це дійсно так, тому що статистика – річ, яку неможливо підробити, да? І вона говорить саме про такі цифри, в 4,5 рази зменшилося розірвання шлюбу менше, ніж одруження. Я думаю, що позиція, коли подружжя стає медіаторами один до одного і мають вільний час порозумітися, поговорити, це дійсно на краще для будь-якого шлюбу, навіть який триває, все одно протягом життя виникають якісь питання, які треба обговорювати. А якщо порівнювати от з 2019 роком, яка була тоді статистика і зараз? У 2019 році дійсно шлюбів було більше, майже на 3 тисячі, 9,5 тисяч було зареєстровано шлюбів, розлучень було 2 тисячі зареєстровано з невеличким там хвостиком. Разом з тим, це є достатньо зрозумілим для нас, тому що був 20-й рік високосним, ми всі пам'ятаємо, ми розуміли, що буде деяке зниження реєстрації шлюбів. Ну, така тенденція є під така час високосних тенденція років. Кожні 4 роки вона повторюється, вона для нас не є забобонні новиною. Забобонні такі молодята виходять. Все ж таки є забобонність, вона продовжує зберігатися. Ми говоримо про це постійно, що кохання не має меж, тому не треба цього боятися і робити ті гарні справи, на які вже налаштовані. Тенденція 2020 року в 2021 вже простежується, адже вже пройшов один місяць майже. Так, місяць пройшов, але рано загадувати, тому що січень місяць такий для відділів ДРАЦ невисокий, як то кажуть, так? Тому будемо бачити хоча б у першому кварталі, яка ситуація буде. Тим паче був ще локдаун у січні. Так. Звичайно, був локдаун і обмежені були громадяни в деяких святкових заходах, тому, звичайно, що це дало якийсь мінус і коригування в цьому плані також відбувалося. У лютому 12.02.2021, така дзеркальна дата, вже, певно, спостерігається якийсь певний ажіотаж заяв. Потім ще буде 14 лютого, да. Але з приводу дзеркальної дати. Я вам скажу дати. Так, що ті, хто більше от 14 і 12 лютого, вони поряд, да, тому, звичайно, що, я думаю, забажають все ж таки на 14 лютого перенести свою таку святкову дату. Вже є ажіотаж, звичайно, це нормально, це прогнозовано. Ми чекаємо своїх молодят. З січня місяця вже почали подавати заяви на реєстрацію шлюбу саме у День закоханих. Як будемо працювати в цьому році, поки не знаю. Буде оголошення відповідне на сайті у нас і в відділах ДРАЦ, тому що в минулому році, нагадаю, ми працювали майже до 12 години так? ночі, так реєстрували шлюби. Можливо, в цьому році буде трошки менше. Чекаємо наразі з Міністерства юстиції інформацію. Будемо готові усіх зустрічати. Як подати заяву? Треба приходити, чи можна це зробити онлайн? Тут справа трошки так, 50 на 50. Можна подати заяву онлайн, але ж необхідно все одно завітати до відділу і скріпити власними підписами, мокрими підписами, як ми це називаємо, цю заяву.
Особливість реєстрації шлюбу полягає в тому, що обидва, наречений і наречена, одночасно подають таку заяву. Тобто, якщо, звичайно, законодавство дозволяє певні нюанси, якщо хтось в відрядженні або хворіє, то це має бути засвідчена нотаріальна заява на подачу заяви на шлюб. Але разом з тим, в класичному варіанті обоє приходять, таким самим підтверджують своє бажання. Для них проводиться ще бесіда з ними, керівником відділу обов'язково. Розказується і процедура, і як потрібно себе вести в шлюбі, які мають бути стосунки між молодим і молодою вже після реєстрації шлюбу. Тому таку процедуру ми нікому не радимо пропускати і до неї ставитися дуже серйозно і з повагою. Тобто вона обов'язкова, ця процедура? Звичайно. Підтвердити треба. А чи були такі випадки, наприклад, коли молодята подали заяву онлайн, а потім, власне, передумали і не дійшли до цього етапу підтвердження? Ну, всякі випадки в житті бувають, так? Буває ситуація і з роботою пов'язана, що треба терміново виїхати, або стан здоров'я якось змінює плани, або локдаун змінює плани. Тому, звичайно, є така кількість молодят, які змінюють своє рішення або його відтерміновують. Ми таку жорстку статистику не ведемо в цьому плані, але такі довгожителі, працівники РАЦУ, багато історій знають і, можливо, десь кумедних або не дуже кумедних, коли такі ситуації бувають. Але разом з тим, все одно кохання приведе наших молодят до відділів, я в цьому впевнена. А як вплинув безпосередньо весняний локдаун, оці три такі найстрашніші, скажімо, місяці, коли ми всі дізналися, що ми живемо у такий період пандемії, чи переносили вони свої дати? Да. І чи можна було це зробити? Можна було зробити, і ми з розумінням ставилися до цього. Законодавство не забороняє, тут же ж ніхто нікого ні до чого не примушує. І переноси. Були переноси, їх було багато? Були переноси, їх було досить багато, і тому в літні місяці, коли вже була у нас послаблення карантинних заходів, ми працювали достатньо плідно, і цифри про це свідчать, в принципі. Тому так, навантаження на міські відділи ДРАЦ було досить високе. Зараз можна відтермінувати, якщо, наприклад, якась форс-мажорна ситуація виникає, і люди на ту дату, яку хотіли шлюб укласти, ну не можуть? Можна, звичайно. Справа в тому, що коли подається заява, ми не беремо номери телефонів молодят, ну це не передбачено, але якщо залишають, то ми робимо в собі відміточку, тобто зворотній зв'язок може бути. Разом з тим, безліч вже на сьогоднішній день засобів зв'язку і з нами зв'язатися можливо, тому інколи телефонують, переносять і переноситься дата, заново формується заява, і все проходить, в принципі, нормально і без проблем. А скільки чекати ось за терміном, якщо відтермінували? Це вже на бажання молодят. Єдине, що в нас дві такі великі різниці, так, шлюб, скажімо, згідно вимог законодавства, за місяць подається заява, раніше можна подавати, тобто з 1 січня можна було подавати там, на 14 лютого, наприклад, так? От, якщо шлюб за добу, то, будь ласка, в день подачі заяви за бажанням молодят можливо здійснити реєстрацію. Разом з тим, шлюб за добу говорить не лише про день подачі заяви і реєстрацію. Це може бути і через 2 дні, і через 5 днів. Тобто тут також немає чіткого обмеження, що якщо шлюб за добу, то тільки сьогодні і буде здійснена реєстрація. Але може таке бути, може. Да? Сьогодні прийшли і одразу... Може, і це одна з визначних ідей цього проєкту, щоб ніхто не чекав і одразу відбувалася святкова подія. Тим паче, що не завжди молодята бажають пишні і гучні весілля, так? І достатньо часто вдвох лише приходять в якихось особливих для них костюмах чи образах і реєструють свій шлюб. А чи не проводили ви от таку статистику, не аналізували, скажімо, оці шлюби, які укладені шлюб за добу, саме за один день, наскільки вони довго тривали? Адже ж багато випадків ми знаємо, коли молоді люди, вони лише подізнайомилися, одразу намагаються побігти до РАЦУ, узаконити свої стосунки, а потім виходить там за місяць, вони прекрасно розуміють, що це не герої їхнього роману, скажімо так. Угу.
Ми таку статистику не проводили, але знову ж таки по життєвому досвіду знаємо про те, що неважливо, як шлюб за добу чи звичайний шлюб, інколи роками, десятиліттями йдуть до шлюбу офіційного і також через місяць можуть якось не порозумітися. Інколи ж емоції просто так між молодятами чи подружжям вже беруть гору, скажімо так. Але потім поговорили, всі подумали ще і не пішли до відділу для реєстрації розлучення. Дуже користується популярністю ця послуга «Шлюб за добу» в нашій області? Достатньо активно ми зараз надаємо цю послугу. Більше... Це у всіх і районних відділах РАЦУ теж можна, чи лише тільки у Запоріжжі? «Шлюб за добу» можливо реалізувати, коли є організація, яка надає саме організаційну послугу. У Запоріжжі їх 4. І туди треба звернутися для того, щоб здійснити саме технічне облаштування цієї процедури. Ми виїдемо в будь-яке місце, коли яке забажають молодята, і здійснимо свою частину роботи, зареєструємо шлюб. І, відповідно, буде здійснено видача свідоцтва. Реєстрація шлюбу відбувається вже майже рік в таких карантинних умовах. Ви зрозуміли, що вже звикли, що має бути маски, антисептики, рукавички. Як до цього ставляться молодяти? Під час офіційної урочистої церемонії вони теж в масках мають перебувати? Чи достатньо буде просто дотримуватися соціальної дистанції 1.5 метра? Що тут? На жаль, фотографії скажу, у нас що... з масками. Да. Змінився світ, змінилися ми. Так, дійсно, мають всі бути в масках. І наші чудові наречені інколи дуже красиві роблять собі маски, облаштовують їх вишивкою чи іншими якимось моментами під свій наряд. Тому, звичайно, є такий трошки незручний момент. Ми вже не надаємо можливість випити келих шампанського. Перший поцілунок завжди всіх цікавить, як же ж він відбувається. Але молодята... Танок перший. Перший танок. В нас достатньо рідко перший танок виконується, насправді, під час святкового повного обряду. Але це молодята вже самі обирають. Ставати на рушник, робити перший танок. Вони це проговорюють саме під час подачі заяви, до речі, так? І визначаються, яким чином це буде. Тому, звичайно, маски, рукавички – це за бажанням. Ми на цьому не налаштовуємо всіх 10 осіб у залі, враховуючи відеооператора і фотографа. Всі решта знаходяться біля РАКСу для того, щоб вже привітати, як це водиться, з квітами, з шампанським. Це вже на вулиці, будь ласка. Ну, зараз погода непогана у нас, так? Тому думаємо, що... Але для наречених це зайвий клопіт і зайвий аксесуар у весільному гардеробі – маска. Да, ну це буде таке нагадування разом з рушником і фатою весільною, я думаю, буде зберігатися вже сімейних. А ще до обмеженості кількості присутніх. Отут уточніть, будь ласка, ці моменти. Скільки має бути присутніх, скільки дозволяється? От був локдаун, під час локдауну і під час вже от такого карантину, як адаптивного, як ми зараз сьогодні маємо? Ми говоримо сьогодні про цифру 10 осіб все ж таки. Незважаючи на те, що, наприклад, Олександрівський ЗАГС дуже популярний, він дозволяє вміщувати більше людей у приміщенні, ми розуміємо. Разом з тим, зала, в якій відбувається реєстрація, вона менша за розміром. Так? І щоб не наражати ні наших співробітників на небезпеку, ні гостей, які приходять у цей святковий день до молодих, тому ми дуже-дуже просимо всіх і наголошуємо на цьому, щоб дотрималися ж таки маскового режиму. Якщо буває ситуація, це весілля, це хвилювання, забули. Поділимося, знайдемо масочку і презентуємо, скажімо так. Тобто ми готові спілкуватися, ми готові враховувати ті чи інші ситуації, але є правила, їх треба дотримувати. Багато сфер життя перейшли онлайн. Укладання шлюбу. Поки що онлайн у нас немає, так? Ні, поки що онлайн у нас немає. І ви знаєте, ми цьому, я думаю, що раді. Тому що... Інститут сім'ї, шлюбу, він має бути
ну, таким статичним, красивим, яскравим. Електроніка не передасть ні відчуття, ні почуття, ні ті сльози, які у очах батьків стоять, да, під час реєстрації. Тому ми все ж таки говоримо, що такі речі надзвичайно важливі для кожної людини. Вони мають бути очно друг перед другом, очі в очі. У 2020 році у зв'язку з карантином збільшилася кількість виїзних церемоній. До того ж і змінилася тематика весіль. Про організацію весіль під час карантину нам розкаже у коментарі Євгенія Інська, ведуча та організаторка заходів. Слухаємо її пряму мову. Карантин, звісно, зіграв свою роль. І якщо порівнювати у відсотках, у 2020 році було свят менше на 56%. Це був стресовий рік, 2020, як для усіх на світі людей, так і для молодят, і так і для івентерів. Навіть для івентерів, мабуть, найбільш стресовий, ніж про всіх, кого ми сказали до цього. Тому що ніхто не був готовий, і тому що усі готувалися не до карантину, а готувалися до своїх весіль. А потім, як повідомили в березні, що карантин на місяць, а потім ще на місяць, а потім ще на місяць. Були відміни весіль. Вся весна була перенесена. Хтось переносив на вересень, хтось переносив на жовтень, ну а хтось і на 2021. Тенденції змінюються щороку. Усе більше і більше людей обирають виїзну церемонію. Але у 2020 році це ще було і пов'язано з тим, що у РАХСах є певні правила, да, з приводу карантину. Запускаємо 10 людей, усі у масках, дуже весело. Потім дивитися ці фотокарточки. Більше відсоток весіль почали робити з весільними церемоніями. Чому? Тому що весільна церемонія – це на повітрі, це на відкритому просторі, це скільки хочеш гостей, тільки стільки запрошуй, да, там лише дистанція, щоб була гарніше і простіше, ніж переглядати фото у масках. А на виїзну церемонію впливають, ну, по-перше, європейські традиції, а по-друге, от карантин теж зіграв свою роль в тому, що це стало більш популярним. Це був коментар Євгенії Інської, ведучої та організаторки заходів, з приводу того, як організовують весілля під час карантину. Пані Тетяно, щось додасте? В принципі, і вона теж, Євгенія, підтвердила ваші слова, що молодята почали переносити з весни на невизначений термін, те саме, що ви їй говорили. Ну, так, да, бачите, і івент-агентства, і держава в цьому напрямку єдині. Це дуже добре, що ми порозумілися, і молодят розуміємо, і кожен зі свого боку намагається надати таку послугу настільки якісно, наскільки може в тих чи інших умовах. Щодо грошей, ось виїзна церемонія і церемонія в РАХСі відрізняється за ціною? Так, дійсно, відрізняється, і це також, я думаю, непогано, тому що кожен громадянин і громадянка можуть обрати для себе пріоритетніші вид реєстрації, скажімо так. Почнемо з того, що є державне мито, і можливо зареєструвати шлюб за 85 копійок. Це також відбувається в відділі ДРАЦ, в присутності керівника відділу, після поданої заяви видається свідоцтво. Все, на цьому історія закінчена. Без урочистої частини, так, і вже подружжя йде в своє сімейне життя. Далі набувають такі моменти, якщо урочиста реєстрація, вона поділяється на повний обряд і скорочений обряд. Це є вже платні послуги, які затверджені наказом Міністерства юстиції. І сьогодні ми вже можемо говорити про те, що з 22 січня, кілька днів тому, набули чинності нові тарифи платних послуг. І ми можемо їх вже і пропонуємо молодятам, і громадянам по інших питаннях, тому що платних послуг у нас 27 видів. Вони всі достатньо, коригуються в залежності від тієї чи іншої ситуації. Говорячи про шлюб, то скорочений обряд наразі буде вартувати 501 гривню. Попередні тарифи були 251 гривня. Тому, як бачимо, є різниця. Повний обряд на сьогоднішній день вартує 1508 гривень по всій території Запорізької області. Раніше була диференціація в залежності від місця розташування територіального відділу ДРАЦУ.
Тому такі тарифи у нас на сьогоднішній день є, і ми вже по них працюємо. Існують ще кілька варіацій. Шлюб за добу, там окрема плата справляється. Це вже організатори визначають безпосередню вартість за свої послуги, і наші відділи, ми отримуємо свою частину за послуги саме надання державної реєстрації такого шлюбу. Все решта, те, що говорила колега з івент-агентства, так, то вже молодята для себе додатково набирають якісь позиції і вже з івент-агентствами, я думаю, що ці питання узгоджуються. Вартість підвищилася у зв'язку з карантином, чи в якісь були інші причини до цього? Карантин до цього не долучений ніяким чином. Це співпадіння таке, скажімо, раз на кілька років Міністерство юстиції переглядає тарифи, переглядає види платних послуг, які найбільш користуються попитом, щось, можливо, навіть прибирається, щось додається. Наприклад, у нас є така чудова ще послуга, вона була і раніше, як обряд заручин. Можемо провести у відділі, можемо його провести за межами відділу. Тобто це також дуже такий чудовий обряд. Наші спеціалісти готові, вміють його проводити. Ще окремо хочу сказати не про шлюби, а про результат вже. Така є платна послуга, як державна реєстрація народження дитини, також святкова. Тобто, коли ми вже приходимо за свідоцтвом про народження малюка до відділу, звичайно, подається заява батькам і видається свідоцтво. Але за бажанням ми можемо її зробити святковою, також у відділі або поза межами відділу, з гостями, з привітаннями. Це також буде дуже красиво і запам'ятається на все життя. І також до 10 осіб лише можна буде. Ну, в даному випадку, так. А щодо заручень, чи користується попитом ця послуга? І як давно вона вже втілюється в життя? Вона достатньо давно вже є, тому що в сімейному кодексі з'явився такий вид, якби як заручене, так? Тому ми наразі її намагаємося відродити, скажімо так. Тому що ми знаємо всі прекрасно, у нас в державі українці проводять заручини, це сімейні, як правило, свята такі, да, коли знайомляться батьки. І такі інші речі відбуваються чудові, але ми хочемо, щоб і до нас завітали молодята і відчули такий, якби, репетицію, скажімо так, весілля. Я думаю, це буде як відбувається, в якому форматі відбуваються ці заручини? Це йде як знайомство батьків, ігрова форма, чи це вже, скажімо, як ви зазначили, можливо, такий репетиція перед вкладанням шлюбу? Це можна обговорити з кожною парою окремо, що для них важливо, тому що є різні життєві ситуації, у когось батьки далеко. Ми навіть включаємо відеозв'язок під час реєстрації шлюбу, якщо батьки в іншій державі і молодят вітають. Тому будемо все обговорювати. Є різниця по ціновому співвідношенню такої послуги. Тому я думаю, що треба спробувати, і потім ми вже з вами спільно поговоримо. Ми починали програму зі статистики, мабуть, хочеться статистикою і завершити. У нас півтори хвилини. Скажіть, будь ласка, вікова категорія ось молодят, вона змінилася чи ні? Той, хто укладає шлюб, подорослішав чи все-таки як було раніше, так ви і залишається? Знаєте, на щастя, ніхто не став занадто дорослим, і для кохання немає меж, ми про це постійно говоримо. Суттєво вікова категорія не змінилася. І молоді з студентської якби лави приходять до нас за ручку, і більше вже в поважному віці приходять. У нас є реєстрація повторна весіллі, які 30, 40, 50 років прожили разом. Це також дуже красиво відбувається у нас в відділах. Тому кохання дійсно немає меж. Ніяких. Ні вікових, ні часових. Ну що ж, друзі, на цій позитивній крапці ми будемо ставити велику крапку. Усім бажаємо кохати. Хочемо нагадати, що це була програма «Між нами». У студії працювала Олександра Пашненко та Елла Філоненко. І ми говорили про шлюби на карантині. А говорили
із заступницею начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Запорізькій області Тетяною Аніщенко. Тож, друзі, пам'ятайте, у кохання немає меж, кохайте і будьте коханими, ну і вже дізнаємось, який для кохання буде 2021 рік згодом. Про це обов'язково стежте на Суспільному. На цьому Олександра Пашненко, Елла Філонко зичать вам вдалого дня і, звісно, кохання. Залишайтесь з нами і надалі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».